Блокпостов не хватает. Враг здесь, да, уже отлично здесь дергает. Тактическое ядерное оружие не поможет. Это уже не наша территория. Это вот последствия того, что в 2022 году кое-как не готовили молниеносной войны, блицкрига. И сейчас вот мы имеем дело уже с последствиями на старой территории РСФСР, РФ. И особо мы хочу сказать ядерным маньякам. Войска здесь стоят достаточно разреженно. И те войска, и наши. Тактическое ядерное оружие не поможет. А как мы уже говорили, и Стрелков говорил, и полковник Квачков, тактика туда, вглубь бить, она тоже не решает. Проблема она их создает. Людей приучают к тому, что это уже не наша территория, Суджа и так далее. Вот, там уже выборы прошли, нам сказали, референдум. Референдум прошел, нам передали 3 дня назад, что на Украине прошел референдум именно по Суджицкому району о присоединении Суджи к Украине. Не слышал, да. Я тоже не слышал, но мне 3 дня назад это бойцы сказали. Это бойцы передали. Но пока укровские... Надо сейчас укрсми, да, посмотреть. Мы не подтверждаем, нет, ну вот информацию нужно перепроверить, скажем так. Хотя мы, конечно, допускаем такую мысль, что по принципу Крыма они пытаются сделать то же самое. Надо ставить вопрос о том, чтобы в Курской области была не КТО, контртеррористическая операция, вот этот режим, а режим именно военного положения. Здесь нужно частоту, так сказать, вот этих блокпостов создать такую же, как и, собственно говоря, в Донбассе. Потому что, ну, опять, их вот не хватает, нас, кстати говоря, и не досматривали толком. Вот с этим надо просто-напросто заканчивать. И второе, ребят, ну, скажем так, господа хорошие, здесь должны быть развернуты полноценные военно-полевые, так сказать, госпитали. Нет, все хорошо, так сказать, гражданские больницы использовать в роли госпиталей, но все-таки здесь должны быть полноценные госпитали, специализированные именно на ранениях, вот, и с охраной, с КПП и прочее, прочее. Но я ведь видел медиков, они вот с пистолетами, видите, работают, вот, Макаров на поясе. Почему это нужно сделать? Как вы понимаете, блокпостов не хватает. Враг здесь, да, уже отлично здесь ДРГ. Вот. Уже, к сожалению, я не буду говорить, где и когда это случилось. Ну, здесь соображение секретности. Но, так сказать, враг работает. Вот ДРГшка напала на группу операторов БПЛА. Вот они ночевали. Ну, их же как-то по-честному сектор рассредотачивает. Жертвы, понятно, они их положили. Ну вот у нас тут некоторые полковники-пузики кладут своих дроноводов. А тут, ну, так сказать, понятно, да, что сейчас происходит. А враг прекрасно понимает ценность дронщиков, да, операторов дронов, он на них охотится. Вот госпиталя, они должны быть очень-очень защищены, они должны получить охрану. Вот, да, охрана есть кое-где, да, но все-таки этого недостаточно. Здесь нужно делать военное положение и, соответственно, медицину полноценную военно-полевую размещать. Господин Герасимов, где тыловое обеспечение? Вот сейчас наши войска, а они сейчас воюют месяц еще без боевых, до этого платили там 27, 30, 40 тысяч, а не как в Донбассе, хотя здесь война. И они по 5 тысяч в день иногда отдают на... Бензин, почему возить приходится раненых, припасы и на бензиновых машинах гражданских? Почему не финансовое обеспечение, не тылового? Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади, вже є з нами. Якось у нас сьогодні такий багато Лесь і Олесь у нас є. Пане Олесю, раді вас бачити. Бажаю здоров'я, слава Україні. Героям слава. Просто ради бачити. Пане Олесю, де зараз перебуваєте, яка у вас ситуація? 92-га бригада, наш батальйон «Ахілес» працюємо на двох напрямках. Глибокі Липці, північ Харківщини і Куп'янський район. Більша частина зараз на Куп'янщині, там зараз дуже гаряче, ви знаєте, там от зараз перебуваємо. Наприкінці тижня минулого було відео, зокрема і вашого відео, я маю на увазі батальйону «Ахілес». Не знаю, можемо, напевно, його теж показати. Це була спроба прориву російського. Було близько 50 одиниць техніки задіяно. Розкажіть, будь ласка, що ми зараз бачимо? Так, ворог невпливно рухався до лівого берега Кіоскіл, хотів вийти
цією атакою досягти повністю берега і захопити два населені пункти. Було 50 одиниць техніки. Завдяки зусиллям першого БРОПу, це бригада Нацгвардії, спеціальне призначення, це ДШВ 77 бригада, 43 механізована бригада і батальйон «Ахілес» 22 бригади, ми в чотирьох їх і зупинили. Ми підпрацювали по 40 одиницях, було знищено 14 нашим підрозділом, пошкоджено 26. Разом всі там добили, майже 80% техніки було знищено. Ось спроба прориву була зупинена. Тобто росіяни не так часто наважуються на такі витратні спроби, тобто чому вони на це наважилися? Ми вже звикли до того, що техніки багато на полі бою не було, тому що дійсно дрони її розбирають. Але вони, мабуть, порахували математично, що 20 одиниць техніки ми спалимо. У нас просто банально може закінчитись БК, дрони, або там РЕБС працюють їхні там на 100%, і вони дійдуть на позиції піхоти і знищать її. Я думаю, був такий прорахунок, тому що іншого логічного роз'яснення немає цим діям. Але завдяки зусиллям все спрацювало. Ми, як завжди, всі наші розрахунки повністю готові до будь-якої ситуації. Це не перший раз у нас таке. І під Бахмутом було, що один наш розрахунок зупинив 9 одиниць техніки. 4 людини наш розрахунок повністю забезпечений був дронами для будь-якої ситуації БК. Відпрацював і до 5-ї штурмової тоді до їхніх позицій не дійшла техніка. Тобто дуже важливо завжди бути готовим до будь-якої ситуації. Ми завжди готові. Як загалом зараз ситуація на Куп'янському напрямку, тобто ворог, які в нього там цілі і що він намагається зробити? Ціль там повністю всім зрозуміла, це захопити повністю лівий берег ріки Оськіл. І вони, не покладаючи зусиль, життів і втрат ресурсів своїх, йдуть до цієї цілі. Останні дні територіальних жодних здобутків вони не мали. Наразі вони є впевнені, це моя особиста суб'єктивна думка, що вони готують нові спроби штурмів, такі великі. Поки що це невеликі групи, намагаються там пройти там зліва, справа, там по центру, потрохи там піхота, десь там один БМП. Все повністю спостерігаємо, ведемо розвідку, відпрацьовуємо по тому, що бачимо. Оце бачите, який виступ вони зробили, там був цей прорив. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.